На Луганщині російські війська просунулися усередину Сєвєродонецька. Частина міста контролюється окупантами. Повністю місто вони не захопили. Їх дуже багато. І вони тимчасово можуть мати десь якийсь успіх. Ця країна має 140 мільйонів людей. Вони набагато більше. Навіть застарілого озброєння, вкрай застаріло, але в них дуже багато. Сучасна зброя від закордонних партнерів надходить на передову і може бути ключовою у нашій перемозі. Ну не можна, як тільки зайшла там одна гаубиця чи один танк, одразу кидати його в бій. Так треба накопичити таку кількість техніки і зброї, для того, щоб вона могла ефективно працювати, а не по одній її будуть просто знищувати. Переможемо обов'язково. І це буде дуже важко. І це буде не завтра. Але переможемо. Вночі окупанти обстріляли Слов'янськ. На Донеччині ворог атакує по всій лінії фронту. На Бахмутському напрямку ворог вів бойові та штурмові дії в районах населених пунктів Золоте, Комишуваха, Ниркове, Берестове, Покровське, Доломітне. Успіху немає. Бойові дії тривають. По Харкову ворог гатить тяжкою зброєю по інфраструктурних об'єктах та житлових кварталах. Активні бойові дії йдуть на Запоріжжі. По лінії зіткнення ворог наносить авіа та ракетні удари. Дуже сильно Оріхів обстріляли. Гуляйполі регулярно під обстрілами знаходяться і навколишні села. Щоденно є руйнування, десятки будинків руйнуються щоденно. І регулярно є поранені, на жаль, загиблі серед цивільного населення. З небаченою досі силою ворог атакує Миколаївщину. Нищить будинки мирних людей. Дуже усилі обстріли, засранці попали. Дом з двома дітьми. Діти живі. На Херсонщині Збройні сили України продовжують контрнаступ і мають успіхи. Звільнено ще один населений пункт. На Одещині доба минула без обстрілів. Уже декілька ворожих кораблів з крилатими ракетами відійшли в район тимчасово окупованого Криму. У Чорному морі дещо зменшилась кількість кораблів, які несуть на своєму борту крилаті ракети. Сьогодні таких носіїв лише один. Бо Україна озброюється тією зброєю, яка допоможе нам вигнати нечисть не лише з Чорного моря, а й з тимчасово окупованої території нашої держави. На півночі тривають обстріли прикордонних населених пунктів двох областей. На Сіверському напрямку противник активних дій не проводив. Ворог здійснював мінометні обстріли населених пунктів у прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.